Друзі, зараз піду ось цей чудовий парк. Я думав, немає входу з цієї площі. Але вхід завжди є. Це, я так розумію, сад, парк з такими луками, цибулиною. І ось така вам краса. Вона навіть не боїться моїх рук. Так, туди піднімуся вгору потім. Заодно перевіряю стабілізацію на відео. Як завжди, багато качок. Тамарікс, який вже відцвітає, відцвів. І дивіться, яке озеро. Людина на лавочці. Це не спеціальне. Озеро. Одного разу людина одна каже: ой, там озеро є і мост. Отакий мостик був. Дивіться, яка качечка. Це вам качечка. Хто хоче собі зробити таке? І ось ще качечка. І так дивиться. Вже звикла, мабуть. Дуже класно, коли є отакі. До речі, дуже непогано і ці цибулі, луки, ну взагалі луки, я не знаю, як їх правильно назвати, виглядають декоративні. А ще дуже добре, коли щось в'ється цим великими такими парканами, заборами, стінами. Бачите, як виглядає прекрасно ця водойма, невеличка зовсім, метр завширшки, а наскільки вона створює настрій тут. Дуже. Камінчики по берегам. Звичайно, архітектура завжди, завжди грає роль. А ось це, друзі, схоже на герань садову, але я думаю, що це герань садова і є. Якщо ви щось по-іншому думаєте, скажіть мені, напишіть. Бачите, які великі квіти. Ось, квіти дуже великі. Герань садова зазвичай менше квіт. Так, віковічний дуб. Я не знаю, правда, скільки йому років, але виглядає неймовірно. І, звичайно, ось така споруда. Я не помітив, що це з каністр. Друзі, це просто щось. Шик і блеск. Дуже класний сад. Я думаю, що це міський сад. І там... А, можна пройти. До речі, бачите, оці луки, вони теж непогано ростуть в тіні. Під деревом. Зараз туди пройдусь. Слухайте, я вийшов сюди, і тут дивіться, яка краса. Тут виявляється міст і вхід в цей замок. А зараз я вам покажу. Пилюки нагнав той. Гляньте, який замок. Зараз туди зайду. Ну і тут щось є ще. Пройдемося вже. Трохи мені нагадує, знаєте, що у Барселоні було. Навіть і будиночки такі. В Барселоні було так само. О, жасмін цвіте. Воно не жасмін зветься, чубушник. Але, тим не менше. О, так, пахне він неймовірно. Як тут прекрасно. Подивіться, як красиво росте каштан. І як гарно росте. Отут я сфоткаюсь. Потім подивитися в мене в інстаграмі фотку. Є скульптури. Спочатку я думав, що це дівчина якась. Виявилося, що це козлик. Вушка. Ну, каштан неймовірний. І от такі всякі споруди, типу, бачите, овраг якийсь там, цей мостик. Таке враження складає приємне. Там нічого особливого в тій частині, вже місто йде, і тому
залишу цей кадр. Ну і такі романтичні ці вікна, пройдуся туди, далі, всередину двору. Дуже схоже на у нас в Києві, там де ворон живе, такий прохід. От ще. Так, це якісь старовинні люди. Дуже красиво, я вам хотів сад показати, а вийшло. Це замок. Замок. Буде і сад, і замок заодно. Щоб не робити купу фоток. Ну таке красиве все. Дуже красиво. 1595 рік. Цю бруківку просто обожнюю. Так. 1595 рік. Що ж тут? Тут вхід кудись. Що мені так неохота по цьому замку лазити. Тут ще якась споруда. Боже. Понабудували ж. Дуже гарно. Я надіюсь, у вас не дергається нічого. Дуже красиво. Можете розгледіти. Тут університетська та місцева республіканська бібліотека знаходиться. Дуже схоже на Київський університет Шевченка. Ой, скрізь ці королі, королеви. Ще один якийсь Філіп. А так схожі, може, брати були. Дивіться, яка краса. Ага, бачите? Це реально був справжній замок. Ну, реально. О! Реально, тому що він був з таким ровом. І от там в цьому рві зараз зробили той садок. От навколо міста. А скрізь. Це був дійсно палац такий. Ну що, я в ньому вже побував. Виходить, треба чимчикувати туди. Дуже красиво. Дуже. Зараз зніму з цієї сторони. Ну ось, друзі, ось такий палац. Замок, можна навіть так сказати. А написано, що знання наука потребує демократії, а демократія потребує науку. Дуже класні слова, до речі. Wissenschaft, наука, а Wissen знати, як знання. Тому теж добре, коли є знання. Як виявилося, там нічого такого особливого і немає. Може, десь є ще частина Альштату, але поки що я вам дарую ось такий вид на замок і на площу ринкову. Мені здається, що це як площа ринок у Львові. А, ось так. І бажаю гарного настрою. Я вирішив пройтися галереями, бо там, куди я йшов, просто місто. А я вирішив повернутися в історичну частину, в старе місто. І мені треба пройти знову через цей замок. Ну, плюс побачу щось нове. Якщо побачу. Коротше, можна було з цього замку вийти на всі, як у нас кажуть, чотири сторони. Дуже багато проходів, дуже багато якихось будівель. Зараз я зайду на оцю споруду, де бачив той озерце, рів навколо. Слухайте, от стільки понабудували, таке враження, тут дуже схоже на Чернівецький замок, Чернівецький університет. І тут ще така простір. Виходиш, це сад на кілька ярусів. Бачите? І нічого ж не дергається. Я вас вітаю. О, ну це просто неймовірні кадри. Як можна... От це просто
Оце так вид. Щось схоже на Іспанію, Італію. Реально багато східного. Ой, ну східного і південного. Південного я мав на увазі. Тут от південь відчувається, і Іспанія. Троянда така шикарна. Та, слухайте, телефон шикарно знімає, не дергається нічого. Бачите, багато можна де посидіти. Видно все місто. І ось цей чудовий парк, яким я проходив, коли сюди йшов. Але тепер я вже вийду, напевно, там збоку. Не хочу йти. Пройдуся ще. Подивіться, яка неймовірна краса. І в цьому жили люди. Всякі там графи. Ну, тут кав'ярня. Ось там, в каштанах, можна сісти і насолоджуватися видом і їжею. От тепер на цьому кадрі все. Ні, друзі, таки не все. Я таки пройдуся по цій стільці. Сфоткаю тут милу дівчину, яка одиноко сидить і щось їсть. Покажу вам ось ці ковані елементи паркану. Ось цю браму таку невеличку. І зайдемо в цей садок. Тут теж фантастичний вид. Все це отак можна було заходити, виходити. Ну, просто уявіть собі, скільки могли гуляти тут люди, які тут жили. І тут такий сад, я не знаю, як ці дерева, це здається в'яз. Не знаю, українською це теж в'яз, мабуть. Бачите? Напевно, що цей замок найкрасивіший з усіх, які я бачив до сьогоднішнього дня. О, там якесь старовинне ще приладдя. Я вже не хочу туди йти. Я вже від цих замків. Тут в тіні спека, не спека, завжди тінь. І там ще садок. Ви уявіть собі. Отак от раз. Виходиш погуляти. Можна було б прилізти, але я не буду, звісно. Так раз. І там ще кудись заходити можна було. Всякі фрейліни жили. В тій частині будинку одні фрейліни, в іншій частині будинку інші фрейліни. А ось там я не проходив і не хочу. А, оце я сюди і не пішов. Теж така якась частина невеличка. Мій улюблений платан. Ну, от я люблю каштани і платани. Це просто фантастика. Просто фантастичне місце. Тут теж треба сфоткатися. І ось так жили мешканці цього, як його звати, замку. Навіть отак от стояти і спостерігати на таку красу. Просто. А потім як хтось заходив у браму. Потім пробігає. Знову ж така якась фрейліна. Прикольно. Це найтакий різнообразніший, різноманітніший замок, який я бачив. І знаєте, що вам, друзі, хочу сказати? Зарплата у людей повинна бути величезна, щоб вони реально могли мандрувати і побачити світ. Бо світ прекрасний. Ми всього не бачимо. Це життя. До речі, не так вже багато і треба. А ось відкривається вам цей вид. Ausblick. Лев. Я туди піду. І знаєте, що я ще зрозумів? Каштани треба садити так, щоб вони виходили висоту, ось, щоб можна було помилуватися ними, підійти
І ось цей цвіт прямо перед тобою. Це правильно. Я не можу не знімати цей парк. Це найкрасивіший замок. Реально найкрасивіший. З усього, що я бачив. Ще зараз відійду сюди. І ще коло зроблю, покажу вам. І навіть відреставрували площу, дуже красиво. Ой, бачите, яка краса. Ну тепер вже точно з парком, цим садом я завершую відео. Дуже добре, що, знаєте, дуже добре, що є люди, які вміють робити красу, а не тільки скляні коробки. Люблять сади, рослини, красиві форми, клумби. Дуже добре. Ось так, просто в центрі міста. Приємний парк. Напевно, буде несправедливим, якщо ми не побачимо лева, подумав я. Але в нього аж стільки стріл, не дуже якось. Ну, що є, то є.